будемо розв'язувати квадратні рівняння у полях характеристики 2. От розглянемо поле F2 в степені M. F2 в степені M. Як ви думаєте, скільки тут квадратичних лишків? M. А скільки елементів? Це ой, степені M мінус 1. Ну, 2 в степені М на відповідь. Половина. Скільки? Ну, половина від 2 в степені М. Ні. 2 в степені М мінус 1 на 2. Всі ненульові елементи є квадратичними лишками. Тобто 2 в степені М мінус 1. А чому так? Яке є, яка визначальна рівність для елементів М 2 в степені М? Якщо альфа належить цьому полю, то альфа в степені 2, а в степені М, чому це є? 11. Це якщо тут мінус 11, дорівнює альфа. Альфа будь-який елемент, що не дорівнює нулю. Ну, для нуля це теж має місце, але квадратичний лишок завжди не нульовий елемент. То це квадрат? Квадрат. Значить, будь-який елемент, крім нуля, є квадратичним. А чому дорівнює поріж з альфа? Так що здобувати квадратні корені у полях характеристики 2 не цікаво. А ми будемо розв'язувати рівняння такого виду. Y квадрат плюс А Y плюс В дорівнює нулю. Тобто справді квадратне рівняння. Ну, тут можуть бути різні випадки. Наприклад, випадок перший. А може бути нулем. Тоді ми отримуємо таке рівняння Y квадрат дорівнює мінус В. І якщо мінус b буде квадратичним лишком, якщо b не нуль, то будь-який елемент буде квадратичним лишком, так? І чому буде дорівнювати y? До речі, скільки квадратних коренів із кожного квадратичного лишку? Де ви бачите 2? Один. Дивіться, коли у нас половина була квадратичних лишків, то з кожного було по 2 корені. А коли всі квадратичні лишки, то з кожного по одному. Де ж їх набратися з цих коренів? Так? От. Значить, це буде корінь квадратний із b мінус b, тобто це буде мінус b. У степені. А що таке за мінус? Це ж у полі характеристики 2, правда? Тому мінуси нам не потрібні. Це буде просто b в степені 2 в степені m мінус 1. Це корінь із b. Далі. Може бути випадок другий, коли a не дорівнює, а B дорівнює. Тоді ми отримуємо рівняння Y квадрат плюс А Y дорівнює 0. Тоді Y можна вивести і буде Y на Y плюс А дорівнює 0. І тоді у нас два розв'язки, які
найцікавіший випадок, коли А і Б видно на дорівні нулі. Тоді ми робимо таким чином. Нам треба звести рівняння до такого виду, щоб цей середній коефіцієнт не дорівнював одиниці. Ми для цього поділимо його праву частину на а квадрат. У нас вийде y квадрат поділене на а квадрат, а у нас нуль, плюс y поділене на а, плюс b поділене на а квадрат. Дорівнює нуль. Позначимо b на а квадрат через c, а y на а через z. Так? Тоді ми отримуємо рівняння z квадрат плюс z дорівнює плюс c дорівнює 0. Ось наше рівняння. Ми звели його до такого виду. А тепер будемо шукати розв'язок. От ви знаєте, що таке слід елемента, так? А, значить, так от, розв'язок цього рівняння існує тоді і тільки тоді, коли, значить, існує розв'язок. Тоді і тільки тоді, коли слід C, ну, слід у нас абсолютний на F2, із F2 в степені M, дорівнює нулю. Розв'язок існує тоді і тільки тоді, коли слід від C дорівнює нулю. Ну, добре, значить. А як же він виглядає цей розв'язок? От слід від елемента C з F2 в степені M на F2. Це буде що таке? Це сума спряжених, так? Це C плюс C квадрат плюс C в квадраті. І так далі. І останнє буде це в якому степені? В степені n мінус 1. Абсолютно вірно. А є ще таке поняття напівслід. Означається так. Half trace. Напівслід – це сума спряжених, але через один. Цей спосіб розв'язання, який я зараз буду розповідати, він має місце тільки для m непарних. m, я просто словами напишу, непарних. Для парних m також є спосіб розв'язання, але тільки у нормальному базисі. Ми потім його розглянемо. А це порівняння. Так от. Значить, half-trace – це сума спряжених через один. C плюс C2 в квадраті. Ну, по парних степенях дивіться. Потім C2 в четвертому буде і так далі. Скажіть, оце війде? Війде, бо m не парне, і тут буде парне степені, а в нас тут підуть всі парні степені. Значить, плюс c 2 в степені m мінус 1. Так от, виявляється, що напівслід якраз є розв'язком у цього рівняння. Одним з розв'язків. Їх насправді два. Значить, давайте перевіримо. Підставимо напівслід. Оце рівняння. Значить, замість за. Отримуємо. Напівслід.
написати, з якого поля від С квадратів плюс на пів сіль від С і плюс С. Порахуємо, що це є. Оцю суму піднести до квадрату. Ви ж пам'ятаєте, як підносити до квадрата у полі характеристики 2. Це просто кожен додаток піднести до квадрату. І це буде у нас С квадрат плюс С в якому степені? Куб. І далі підуть по непарних, так? А в кінці що буде? С в степені 2 в степені n. Плюс просто сам набив слід. Плюс С. Плюс С 2 в квадраті. Плюс і так далі. Плюс С в степені 2 в степені n мінус 1. І плюс іще С. І плюс С. І що у нас виходить? Це тут. Значить, дивіться. Оце у нас що? Це у нас просто С, так? Значить, воно скоротиться за цим С. А то буде слід. А тут буде просто слід. Тут будуть всі парні степені, всі непарні. Значить, це буде просто слід. Слід від С. А він у нас має дорівнювати нулю, щоб існував розв'язок. Розв'язок, значить, якщо слід дорівнює нулю, то розв'язок існує, так? І це буде напівслід. Навпаки, якщо існує розв'язок, то слід дорівнює нулю, ми побачимо це пізніше. А отут видно, якщо слід дорівнює нулю, то розв'язок існує, і це напівслід. Але це тільки Z1. Z1 дорівнює на пів сліду. Від вільного члена. Тепер, який же розв'язок другий у цього рівняння? А справа в тому, що якщо Z є розв'язком, то Z плюс 1 також є розв'язком. Дивіться, якщо ми замість Z підставимо Z плюс 1 квадратів плюс Z плюс 1 плюс C, це ж буде просто Z плюс Z квадрат, так? Одинички в нас скоротяться, буде Z квадрат плюс Z плюс C. Якщо Z розв'язок, то це не. Значить, якщо один корінь – це Z1, то другий корінь – Z2. Значить, Z2 у нас буде Z2